Мітинг на підтримку України провели у Гамбурзі. До акції долучилися 500 людей. Учасниками стали українці з різних міст, зокрема, із Кропивницького. Метою мітингу є показати, скільки жорстоких війн спричинила Росія за останні 30 років. Про це свідчать фотографії зруйнованих міст, які тримають українці. Треба бачити, що відбувається у всьому світі, бачити глобальну картину, допомагати людям зі всіх країн, які зараз страждають від російської руки. Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо щось донести до людей з Гамбургу, які вже звикли до українців, що ми тут дуже голосні. І просто хочемо, щоб люди перестали дивитися на Росію як на партнера, а все-таки визнали її як країну-агресора та країну-терориста. Підтримати Україну прийшла і білоруська діаспора в Німеччині. Ми вимагаємо надання важкої зброї Україні. Підтримуйте Україну, підтримуйте Білорусь, підтримуйте всіх країн, які бачите на таблиці. Stop Russian Aggression, живе Білорусь, слава Україні! Це вже не перший мітинг діаспори в німецькому місті. Українці планують нагадувати європейцям про те, що війна в Україні триває до перемоги. Ірина Вернигора, телевізійні новини CBN.